Да? В такому віці дитина має обов'язково отримувати повноцінний білок, тобто білок, який має всі незамінні амінокислоти для того, щоб організм формувався, міг рости повноцінно, розвиватись. Да? Тобто повноцінний білок – це що? Це яйця, це м'ясо, птиця різних сортів, риба різних сортів. Якщо говорити про ковбаси, сосиски, сардельки, перероблені продукти, насправді там немає цієї цінності, як є в цінних продуктах. Так? По-друге, якщо ми використовуємо перероблені продукти, вони містять дуже велику кількість солі. Якщо говорити про м'ясо, про птицю, про рибу, то ми можемо чітко дозувати цю сіль, а в готових продуктах ми її дозувати вже не можемо, бо, напевне, ми не знаємо кількість солі. В наших продуктах, в напівфабрикатах, немає вказаної чіткої вказівки, скільки солі і скільки цукру там є. Є просто загальна калорійність і калорійність по білкам, жирам, вуглеводам. Дуже важливо було б додати цільні злакові, складні вуглеводи, тому що саме за рахунок складних вуглеводів дитина має отримувати вуглеводний склад нашого раціону. Тобто швидких вуглеводів, які дуже швидко засвоюються, це цукор, цукерки якісь, солодощі, печиво, їх має бути дуже чітко обмежена кількість. Так, тому що найбільша цінність складних вуглеводах – це крупи, це злакові, це картопля, це бобові. От за рахунок цих продуктів цільнозерновий хліб дитина має отримати певну кількість вуглеводів. Але не забуваємо, що це не лише складні вуглеводи, а з цих продуктів ми отримуємо рослинний білок, отримуємо клітковину, харчові волокна, які дуже необхідні для нашого кишківника, для нашої мікрофлори, для того, щоб наша імунна система гарно функціонувала. Плюс до цього з цих продуктів отримуємо певну кількість вітамінів, мікроелементів. Ми не маємо про це забувати. Другий момент – це овочі. Мають бути в достатній кількості. І їх, в принципі, має бути в тарілці вдвічі більше, ніж іншої їжі. Не забуваємо про це. Овочі, по-перше, мають меншу калорійність, дуже низьку калорійність, але мають високу цінність. Знову ж таки, джерело різноманітних харчових волокон, клітковини. Достатньо великої кількості мікроелементів, вітамінів. Тобто має бути і зелень, і більш щільні овочі, і капусти, і різноманітні коренеплоди. Так, окрім овочів, давайте ще, можливо, пару слів скажемо, що мають бути цільні фрукти, ягоди. Да? Тобто, якщо говорити про харчування дітей, то тут дуже важливо виключити соки. Навіть якщо це фреші, це швидкі вуглеводи, тобто швидкі цукри, які дуже швидко засвоюються в нашій ротовій порожнині навіть, підвищують рівень цукру і не дають тривалого насичення. Якщо ми вживаємо цільні фрукти, цільні ягоди або продукти з них, да, у вигляді, наприклад, якихось фруктових салатів або смузі з додаванням цільних ягід, то ми знову ж таки отримуємо і оці харчові волокна, і пектини, які містяться в цих продуктах, і тоді відчуття насичення більш тривале, і цукри не так швидко засвоюються поступово, тобто ми маємо максимальну цінність від цих продуктів. Так само, що ще можна додати? Горіхи, насіння різноманітні, бо це цінне джерело рослинних жирів і цінне джерело, знову ж таки, жиророзчинних вітамінів, харчових волокон. Частину білку так само з жирів, з насіння ми отримуємо. Чекайте, ще забули, знаєте про що? Про молочні продукти. Дуже важливий момент для дітей, для підлітків, щоб вони отримували достатню кількість молочних продуктів, але все ж таки перевагу варто надавати більше кисломолочним продуктам. Тобто це можуть бути натуральні йогурти, кефіри, ряженки, будь-які закваски, тобто різноманітні кисломолочні напої. Кисломолочний сир в будь-якому вигляді, там, в вигляді запіканок, сирників або млинців, да? Без додавання зайвого цукру. Тобто можна поєднати з фруктами, з ягодами, сухофруктами, з горіхами. Можна робити в солоному вигляді, з зеленню, наприклад, з овочами поєднувати. Можна також діти, щоб отримували кисломолочні продукти у вигляді твердого сиру в невеличкій кількості. Для кожної вікової групи це свої потреби є. Тобто це дуже цінне джерело кальцію і дуже цінне джерело для дітей легко засвоюваного білку. Насправді це меню затверджене Міністерством охорони здоров'я. Це не просто якась забаганка людини, яка зацікавлена в цій темі, да, яка виявила ініціативу і дуже в цьому там попрацювала багато, приклала зусиль. Але це меню, воно відповідає всім потребам, тому що якби воно не відповідало, його би просто не пустили, да, на загал. Насправді для того, щоб застосовувати його. Тому про що варто розуміти? В даному меню є певна кількість солі,
взагалі дуже обмежена для дітей. І це дуже важливий фактор. Чому? Тому що для всіх, і для дітей, і для дорослих дуже важливо дозувати саме кількість натрію. Натрій хлор – це сіль. Ми маємо вживати не більше 5 грамів на добу для того, щоб почуватися здоровими. Так само в цьому раціоні саме така кількість, да, солі є дозована. Чому варто дозувати? Дуже велика кількість серцево-судинних захворювань, артеріальної гіпертензії, яка починається вже з дитячого віку. Дуже велика кількість метаболічних порушень, ожиріння, яке починається так само з дитячого віку. Тому що якщо зараз дітей, підлітків привчити до повноцінного харчування, то ми далі матимемо здорову націю, здорових дорослих людей, да, із здоровими звичками, які не будуть страждати такими захворюваннями. Що хочу сказати ще? Достатньо велика кількість здорових жирів є тут, да? Тобто рослинні олії, не оброблені термічно, не смажаться на олії продукти. Да? Додане вершкове масло, додане вершки або сметана – це все має бути в раціоні в певній кількості. Дуже велике… Зараз хвилиночку хотіла сказати. Віддозований цукор доданий, да? Тобто немає солодких напоїв, компотів, солодких чаїв, немає доданого цукру зайвого в продуктах. І це дуже важливий момент так само, тому що насправді на сьогодні ми живемо в епідемії ожиріння. Це стосується і дітей, і підлітків. На жаль, я навіть не говорю про доросле населення. І розумієте, діти в маленькому віці, в 10, в 11 років, в 15 років, вони вже мають такі захворювання, які властиві були пару десятків років лише для людей старшого віку. Тобто це цукровий діабет другого типу, це ожиріння, метаболічні порушення, це атеросклероз, це серцево-судинні захворювання. Розумієте, що буде далі з цією дитиною, яка вже буде дорослим? Варто просто подумати і батькам, і діткам, можливо, поговорити в родині, да? Що цінного ми всі отримаємо, і конкретна людина, і дитина з цього раціону. Якщо щось дуже дитину не влаштовує і такі різкі зміни, можна вдома це пом'якшити, наприклад, дати дитині щось з собою більш таке зрозуміле, але поговорити, і варто змінити вдома звички, насправді, в першу чергу. Тобто зменшити кількість доданого цукру, прибрати зайві цукерки, тістечка якісь, печиво, да? ці продукти, яких дуже багато діти наразі сьогодні вживають. Тобто це така робота, знаєте, спільна наша. І школи, і дитсадочки, і батьки, і вихователі, да, і діти в родині. Тому що ми маємо виховати здорових дітей, щоб наша нація в подальшому була здоровою. Ну, насправді змінювати харчові звички дуже важко. І дорослим важко, а тим більше дітям. По-перше, це робота для всієї родини. Тому що якщо дитині сказати, ти не можеш це їсти, а мама з татом це їдять, ну це ні до чого не призведе, дитина буде десь поза сім'єю, поза родиною, з друзями отримувати те, що їй хочеться, і все. Але поступово, якщо поговорити, додати вдома більше овочів, наприклад, до певних страв, да? Обмежити, купувати там те, що ми купуємо до чаю, печиво, тістечка, цукерки, поговорити, можливо, що давай ми так трошки обмежимо, бо це зайве, до чого це може призвести. Діти зараз дуже розумні, вони багато чого знають, вони багато чого читають в інтернеті, навіть то, що батьки не знають. І вони дослухаються, якщо це їм донести актуально поговорити, що ми поступово трошки змінимо наше харчування і робити це разом. І, наприклад, якщо дитина вживала велику кількість, наприклад, фастфуду, то домовитись з ним, що якщо ти от поїси овочі, якщо овочевий суп можливо додати, да? Чи ще якісь більш цінні страви, то діти матимеш змогу з'їсти невеличкий там чи хот-дог, чи ще щось, да, з фастфуду. Залишити певну кількість, просто не прибирати одразу. Або ті ж цукерки. Якщо ти поїси повноцінно сьогодні, ти отримаєш, давай домовимось, ти будеш отримувати одну цукерочку після їжі. А потім вже, коли харчові звички зміняться, дитині буде легше відмовитись взагалі від тих цукерок. Можливо, вони будуть потрібні лише в певний час, коли вони будуть з друзями там десь спілкуватись, бо не можна повністю заборонити дитині, ми живемо в соціумі, да? Просто домовитись, що вдома ми харчуємось так. В школі ти намагаєшся так само харчуватись, можливо, ми щось там додамо трошки. Можливо, якщо дитина вживала велику кількість там чаю, чи соків, чи компотів, просто обмежити певну кількість, дати, наприклад, замість 3 чи 4 там скляночок компоту, залишити 2 скляночки, а потім поступово взагалі їх замінити цільними фруктами, ягодками. Тобто зараз дуже багато цікавих, смачних рецептів, здорових рецептів є. Просто варто трошки попрацювати над цим.